Итак, зараз звучить Солідар. Я хочу вас запевнити, що ситуація абсолютно контрольована. Станом на скільки годин? Скільки годин, Сантік? Зараз скажемо. 10 годин. 10:01 ранку. Ситуація з вечора для підарів не покращилася. Всі рубежі збережені і під надійним контролем ЗСУ. Відбуваються час від часу локальні точечні бої, плюс працює з обох сторін артилерія. Птахи Мадяра роблять свою роботу. Русні? Зда! Зда! Пизда, Русні! А ти ж на Солідарі південь. Єдине, з чим хочу до вас звернутися, не ведіться на ті всі неточні, некоректні заяви, котрі там зараз розганяють цілі ботоферми і кошмарять ваш спокій. Не дають спокійно жити. Ситуація, ще раз повторюю, на Солідарі вкрай складна з точки зору щільності вогня і боїв. Незрозуміло, що там, як це почувають місцеві жителі, котрі залишаються по нинішній момент у місті, очевидно, їх тут є достатньо, але ніякої істерики, ніяких оточень, ніяких ультиматумів про що там, спекуляцію, що значив полон, і ніякої суєти у діях ЗСУ. Все послідовно, кожен займається своєю справою. Зараз є тримаємо розібрати орків дві групи. Одна ситуацію наразі під контролем. Приміщення школи, але чіткою координацією командування. А друга група пересувається до першого заводу, можна шрапнелю чи чимось там призупинити. А там стая підерів, можемо на неї попасти. Костей не відкрита чи ні? Ще ні.